Харків знову шокує моторошною аварією. Цього ранку неадекват на Мерседесі не упорився з керуванням та протаранив відбійник. На лихо там саме працювали шляховики, тож без постраждалих не обійшлося. Ранок понеділка у Харкові. На проспекті Льва Ландау тривають дорожні роботи закріплення відбійника. Аж раптом у людей на шаленій швидкості влітає Мерседес. Ось тут Мерседес врізався у новенький, що не відремонтований відбійник та зачепив людей. Від удару червоний мікроавтобус розвернуло, та зупинитися він зміг лише врізавшись у автівку дорожників. У аварії постраждали двоє робітників. Обох довелося госпіталізувати. Їхні колеги досі шоковані, бо теж були за міліметр від халепи. Я знаходився на одному місці, піднімав до брата волну, отак от сидів. От його слід, яким він пролетів мимо мене. А тому, що там стояв Гена, йому проткнуло волною, вон кров'ю. Да, його положили в кров, власне, порвало ноги. Окрім того, свідки кажуть, замість допомоги постраждалим водій, що і так видавався нетверезим, вирішив зазирнути до найближчої крамниці та й випити ще. В алкогольному оп'янінні, вон його Мерседес стоїть. Он, коли я пішов по начальника по аптечці, он пішов, пацани, кажуть, випили ще 100 грам. А набравшись хоробрості, узявся вирішувати проблеми на місці. Він почав, не визивайте мусоров, давайте так порішаємо, я все оплачу. Ми йому кажемо, ні, зараз наше начальство прийде, мусора приїдуть. Сам Горегончик своєї провини не бачить. Мене підрізали, послухайте, тормозний путь, людина вискочив, я, щоб не ударити його, я просто уходив вправо. Артем Божиця не потрапляв у аварії 20 років. У тому, що сталося сьогодні, звинувачує не себе, а слабенькі відбійники. Ні, я не збив людей на дорогу, я ударив відбійник, люди стали за відбійник. І я ударив відбійник, все. Я не знаю, що сказати. Отбойник такой, что людей отбой, не вот, предохраняет от аварии. Ну, вот этого автодура возьмите. Разбитая машина. Почему люди не защищены отбойниками?